Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Політика.UA». Сьогодні більш детально ми поговоримо про цей політичний тиждень. З нами на зв'язку народний депутат України Оксана Савчук. Пані Оксано, вітаю вас. Доброго дня вам. Пані Оксано, давайте про цей політичний тиждень. Він міг би скластися по-іншому, тому що ми пам'ятаємо, що народні депутати планували працювати в пленарному режимі, але цього не сталося. Власне, я б хотів тоді запитати вас, якою є на сьогодні робота парламентаря на відстані в режимі відеоконференції? Чи ви слідкуєте, наприклад, за місцевими виборами, як депутат, який, в принципі, має контролюючу функцію і може її реалізувати, слідкуючи за виборчим процесом? Ну, дійсно, в нас така зараз ситуація, що дуже багато колег діляться на дві категорії. Одні колеги дуже інтенсивно працюють в комітетах, це правда, а другі колеги дійсно дуже активно працюють на виборах місцевих. Тобто вони, власне, мають якісь дотичності до партій, до команд, самі є представниками місцевого самоврядування, наприклад, мажоритарники. Вони дійсно їздять по округах, бачать дуже багато світлин у фейсбуках, де колеги-депутати працюють. Насправді, дуже багато і законотворчої діяльності зараз інтенсивно теж в парламенті прокручується, в сенсі, що щодня надходять різні законопроекти до підписання, тобто і державний бюджет. Насправді цього тижня я більше займалася тим, що комунікувала, власне, які остання у нас ситуація по державному бюджету, які проблеми місцевого самоврядування. Ви знаєте, що ми йдемо до виборів, будуть створені нові об'єднані територіальні громади. Вже навіть ті, котрі раніше не об'єдналися добровільно, вони будуть вже приєднані після виборів. Це нові виклики, нова кількість дітей в школах, нова формула обчислення субвенцій. Тобто, тому я сподіваюся, що кожен народний обранець знайде те, чим він буде корисний для своєї громади і буде їй допомагати, щоб ми, як то кажуть, цей рік ще насправді потрібно завершити і підготуватися до наступного року. По бюджетному процесу, от, наскільки бюджет, на вашу думку, є збалансований в контексті от тих викликів, які ми маємо на сьогодні? Антирекорди по ковід щодня ми спостерігаємо, економічна криза і дуже великі зовнішні зобов'язання України на цей рік і на наступний рік. Оце бюджет враховує чи ні? Зараз бюджет повністю розбалансований, я не розумію, чому. Можливо, це така політика, включити в бюджет всі правки, тобто їх є неймовірно багато. Бюджет фактично розбільшився втричі від можливих доходів. Тобто, насправді, абсолютно вже наші доходи не відповідають нашим бажанням. І після того, можливо, є абсолютно його змінити в останній момент. Можливо, є така тактика. Але ми би хотіли чути і від Кабміну теж, і від того, що парламент зрозумів. То стратегія яка? Ну, найперше, звичайно, ми повинні подбати про здоров'я нації, тобто свого населення. Це все одно ми зіткнулися з великою проблемою. Зараз коронавірус щодня по 5 тисяч хворих, які щодня фіксуються, вона збільшується. Це дуже велика планка. Мені написали вчора одна родина, яка написала, що батько, матір є хворі на ковід. У них є двоє дітей. Один син 11-класник, вони ще йому знайшли кошти і зробили тест. А є в них ще син 5 класу, і поки він не захворіє, вони йому просто вже тест на ковід робити не будуть. А знаєте, чому вони кажуть, а в нас просто не вистачає грошей. І ми вже просто вирішили, як буде, так і буде. І для того, щоб не було таких ситуацій, коли люди жертвують здоров'ям, ну, елементарно, тому що вони не мають можливості зробити цей тест, має держава забезпечення, ну, як мінімум, тестами. 1000 гривень для родини зараз, а якщо це 4 хворих, то це 4 тисячі, це є дуже багато. І чомусь знову ж про це не говорять. Я запиталася в наших ковідних лікарнях в місті Івано-Франківську, в нашій громаді, яку я представляю. До речі, ми сьогодні в Івано-Франківську маємо 9 жовтня, це день створення громади. Тому у нас ще один умовно день міста. Я запиталася, наскільки реально ми отримуємо субвенції на ці тести. Відповідь традиційна. Силами місцевого самоврядування. Черги все ж таки на лабораторії дуже довгі. Я особисто зверталась до міністра Степанова. Ну, будь ласка, ну дайте дозвіл відкрити додаткові лабораторні центри
ну, є ж величезні міста, знаєте, ну, такі обласні центри. Вони можуть собі дозволити ще один центр створити лабораторний для того, щоб дати швидше результат. Тому що в цій хворобі важливий час. Якщо ти не втратив час, є дуже великі шанси на одужання. Тому я би хотіла бачити там чіткі пріоритети. Це є освіта, другий пріоритет, це є, перший пріоритет – медицина і як ми будемо боротися з COVID. Другий пріоритет – це освіта вчителів, які контактують з дітьми, це є діти, це є дитяча медицина. Третій пріоритет – вже ми тоді говоримо, давайте, може, говоримо і про дороги тощо. Але навіть от ми обирали цього тижня Національна академія наук, так? Так, 5 мільярдів гривень на Академію наук, ми чудово розуміємо, що це не кошти для науки. Тобто давайте ми, можливо, трішечки зекономимо на якихось певних інфраструктурних об'єктах вже і зараз, але дамо можливість розвитку тої ж науки, якої ми забрали всі кошти. Ну, це оце, що дається, це фактично закрити енергоносії. Тобто таких питань до держбюджету є багато. Тобто куди ми рухаємося? Я пропоную рухатися в напрямку найосновнішого здоров'я нації, декілька речей дати пріоритети, які спрацюють. Ну і третє, всі так говорили про земельну реформу тощо. Повірте, нічого зараз не запрацює, бо в цьому напрямі нічого не робиться. Тобто з цього не буде прибутків. І прибутків по митниці ми не такі отримали, як очікували. Словом, я думаю, що зараз дуже багато депутатів, поки вони тут не в парламенті, дуже багато законопроєктів зараз власне в цьому напрямі продукують по державному бюджету. Пані Оксано, про земельну реформу ви згадали. Ми знаємо, що Конституційний суд має, по суті, вже приступити до розгляду подання групи народних депутатів щодо скасування земельної реформи. Є, ви бачите перспективу скасування? Тобто, чи може бути часткове скасування, чи якісь рекомендації, пропозиції озвучить Конституційний суд? Чи повністю може бути скасування, чи якісь окремі речі визнають неконституційними? Ну, бачите, дивіться, Конституційний суд скасував, був рішення уряду про поділ на зони, назвавши його неконституційним, коли нас поділили на, коли був ковід, і нас поділили на певні території. Чим скасував рішення уряду, сказав, що не Конституція обмеження прав людини неможливо. Тому після цього все ж таки в мене є сподівання, що Конституційний суд все ж таки розгляне закон про ринок сільськогосподарських земель, тому що досі немає чіткості до статті Конституції, де чітко вказано про те, що власником землі є український народ. Це дуже чітко прописано. Скажу, ви знаєте, що мало відбутися вже перше засідання Конституційного суду. До речі, дуже багато моїх колег з партії «Свобода», яку я представляю, теж були біля стін Конституційного суду. Але не прийшов представник Федір Веніславський, це представник президента, і тому засідання не відбулося. Цим самим я хочу лише сказати, що швидше за все Офіс президента буде затягувати цей судовий процес. Тому що якщо люди відчувають за собою, що вони праві, то приходьте і доводьте свою справу в Конституційному суді. Якщо вони не приходять, відповідно, це означає, що аргументів в них не так багато. Тому, але все одно Конституційний суд буде продовжуватися. Я лише сподіваюся, що це не буде затягнутий процес, що цей процес відбудеться цього року, і цього року буде поставлена крапка в тому, що все ж таки закон переглянуть. Я вам скажу ще по-іншому. Закон до кінця, який прийнятий в парламенті під різними тисками. Ну, будьмо відкриті. Президент приїжджав особисто бути присутнім у залі для того, щоб деякі колеги з фракції «Слуги народу», як то кажуть, дотиснули ту зелену кнопку, а вони хотіли іншу тиснути. І це було так певним чином під тиском зроблено. Закон не є взагалі добрий, тобто як такого ринку землі він не дозволить запустити в Україні, його взагалі треба переглядати. Тому я вважаю, що Конституційний суд має скасувати цей закон як такий, що не відповідає нормам Конституції. Тоді він зробить країні взагалі набагато краще, ніж закон, який абсолютно не дасть нічого корисного для того ж українця, який би може і хотів цю землю купити. Повертаючись до бюджету на наступний рік, ви сказали, що пріоритет – це, по-перше, медицина, освіта. І я би хотів запитати вас, а чи ви вважаєте, що це має бути передбачені певна сума видатків з бюджету, чи навпаки треба закласти механізм чи принцип, як, наприклад, з сектором безпеки та оборони. Ми маємо там 5% від ВВП країни, чи
тут так само треба, ну, по медицині теж є прив'язка певна до ВВП. По освіті, як ви думаєте, теж треба керуватися таким принципом? Дивіться, в нас пройшла реформа децентралізації, ми запустили певні реформи. Вони запущені були ще раніше попереднім парламентом. І коли ми подавали кожні свої правки, депутати до 1 жовтня подавали правки до державного бюджету. Я подала правки в двох напрямках. Перший напрям – це напрямок, який стосується мого округу, де чітко якраз було вказано, що державна субвенція не покриває абсолютно тих витрат, які несе місцеве самоврядування. Це елементарно заробітні плати вчителів. Ми не говоримо вже про енергоносії, які перекладені на місцеві ради, про професійно-технічні училища, які перекладені. Зараз будуть реформовані школи-інтернати. Тобто це взагалі великий шмат того, чого не враховано. Ми говоримо, давайте все ж таки, що в нас є реформа, коли ми говоримо про нову українську школу. Ну, це ж ви зрозумієте, коли 2 роки тому діти по новій українській школі пішли до школи, всі повністю обладнані, всім обладнаним парками, мультимедійними дошками, а діти, які пішли до школи в цьому вересні, по новій школі, вони нічого не мають. Ну, тобто, це вже дисонанс тої ж самої навчальної освітньої реформи. Ну, освітня реформа прийнята, її потрібно виконувати. Другий напрям, який я подала, це правки, які стосуються зменшення видатків з ДБР, з Генеральної прокуратури, з Нацполіції і перенаправлення цих коштів. Перше, це є кошти спрямовані на Збройні Сили України, тому що в двох напрямах. Тому що Збройні Сили України – це не тільки хлопці, які воюють, і туди ми направляємо кошти. Ми просимо перерозподілити 128 мільярдів гривень, чітко по статтям. Тобто забрати кошти з ДБР, з Нацполіції, з Офісу Президента, з так само апарату Верховної Ради, для того, щоб ці кошти пішли на великі потреби. Це один напрям – це Збройні Сили на самоустаткування, а другий напрям – на соціальний захист військовослужбовців. Повірте, так багато скарг, як зараз, про те, що військовослужбовці, які повертаються з фронту, залишаються забуті держави, ні забезпечені житлом, ні забезпечені пільгами, їхні родини не забезпечені. У нас раніше такого не було. Це масово йдуть ці скарги. Я вже не зачіпаю питання зараз пенсії, я вже не зачіпаю питання субсидій. Тобто, бо змінена формула субсидій. В нас в Івано-Франківську на 13 тисяч людей по новій формулі не отримують цього року. Минулого року не отримали 10 тисяч. Ви ж розумієте, тобто за 3 роки кількість субсидій скоротилася на 34 тисячі мешканців, тобто домоволодінців. Це ті люди, які залишилися по цій формулі вже не враховані. І це означає, що з кожним роком вони стають все більше і більш неспроможні профінансувати себе, тому що вони платять тільки за житло, вони не можуть ні ліки купити, ні нічого. І настане оцей, розумієте, момент, коли люди почнеться цей соціальний бунт. Для того, щоб цього не відбулося, ми повинні говорити про соціальний захист і військовослужбовців, і пенсіонерів, і дати чіткі критерії освіти. Чому мені зараз що не подобається? Мені не подобається перетягування бюджету. Ви чудово розумієте, в кого більше впливу в країні, хто голова комітету або хто в більшій фракції, то ті міста отримують більше субвенцій, більше грошей на дороги, більше грошей на лікарні, на все більше. А регіони, які завжди були обділені, вони отримують менше. Ми за те, щоб була чіткіша, прозора формула, зрештою, яку багато партій, про яку говорили, члени вибору. Тому я хочу від державного бюджету застосувати формулу справедливого розподілу коштів. Для того, щоб кожен знав, якщо в ньому є 1000 учнів, значить на 1000 учнів вчитель отримає заробітну плату. Якщо ми говоримо про військовослужбовця, він повинен бачити те, що й рухається процес, що він отримає чи пільги, чи житло. Його родина буде забезпечена, і він отримає заробітну плату, тому що він воює. І третє, щоб ми мали розвиток. А розвиток – це треба все одно трішечки вкласти кошти в науку, і треба трішечки так само зараз вкласти в ті навчальні заклади, які готують майбутніх військових. Бо наразі все тільки тримається на людському бажанні працювати. Пані Оксано, ви сказали про те, що ви пропонуєте перерозподілити видатки з Нацполіції, з ДБР.
ДБР, Генеральної прокуратури і з Офісу Президента і Апарату Верховної Ради. Хотів Тут тоді велика наявка. уточнити так, якщо це Нацполіція чи це Міністерство внутрішніх справ, і ми знаємо, що, наприклад, в Міністерство внутрішніх справ входить Державна служба з надзвичайних ситуацій в контексті тих речей, які на Луганщині пожежі відбувалися, так? Можливо, тут треба враховувати ці обставини, які нові виникають. По нацгвардійцям теж, вони теж фактично є свого роду військовослужбовцями. Ну, це теоретично так, вони в структурі МВС, а з іншого боку Нацгвардія це ж можна віднести до сектору оборони та безпеки. Ваші розумні думки, повірте, я з західної країни, ми страждаємо від повені, що таке надзвичайники. Я чудово розумію. Але дивіться, державний бюджет зараз він, от коли ви його проаналізуєте, скільки коштів ми виділяємо на свою оборону, на поліцію, і попри все те, коли ви дійдете до якихось моментів, чому ми на вулицях не бачимо патрульних машин так, як ми бачили їх раніше? Чому місцеві громади заправляють пальне надзвичайникам, щоб вони виїхали на свої об'єкти? Це все відбувається насправді зараз. Хочете, щоб хтось поїхав в останній момент, ну коли сталася прикрість, та ми пожежників фінансуємо також. Ну, наприклад, купа місцевих рад додатково щороку дофінансовує цих же пожежників, тому що вони чудово розуміють, що це потрібно громадам. Тому що вони не мають цих коштів. Ми говоримо зараз про ті речі, які є неприпустимі в сенсі неправильного розподілу коштів на поліцію. Коли ми говоримо про те, що їм виділяються надвеликі кошти, це мільярди гривень, а ми не бачимо конкретно тих речей, які люди хочуть бачити. Це люди хочуть бачити себе жити в безпечному місті, вони хочуть бачити рятувальників оснащеними, правильно? Це ж не тими, а зараз ж у нас проблема, коли кажуть, ну немає того, того, того. Тобто ми хочемо, щоб їм купляли нормальне обладнання, і на цих тендерах не відбувалися непрозорі процедури. Коли заходять певні фірми, афільовані до певних людей, і продають за високою ціною не зовсім якісний товар. Тому наші оці кошти, які ми пропонуємо забрати, ми їх пропонуємо забрати з більш такої апаратної роботи. Ми чітко постатейно вказуємо, з чого ми забираємо. Тобто, давайте ми все ж таки зробимо акценти на тому, що у нас відбувається. Я вам скажу ще більше, що ми говоримо зараз про те, що у нас відбувається на сході перемир'я. Ну, насправді воно не перемир'я, це ще довгий процес. Навіть коли ми зайдемо в процес перемовин з ЛНР і ДНР, у нас має бути сильна армія. Перша, вона має бути сильно оснащена, і друга, вона має бути сильно мотивована. Та людина, яка зараз є на сході, той військовослужбовець, він повинен розуміти, що він не просто йде туди за одну голову зарплату, його сім'я жила в гуртожитку, а він ризикує своїм життям. Що він іде, він має повний соціальний пакет. На жаль, це у нас через рік не закінчиться ніяка війна на сході. На жаль, це буде певний процес. Якщо країна зараз не дасть захисту соціального військовослужбовцям і не підсилить їх, і не підсилить ті заклади, які випускають курсантів, і потім ті люди йдуть на контракт, то ми не будемо мати потім ким оборонити свої східні кордони, і не буде тих людей, які захочуть нас захистити. Тому я вважаю, що це пріоритет. А апарат, ну нехай апарат трішечки посунеться, нехай трішечки зменшиться зарплати тих же суддів. Ну я не говорю про там 100% зменшення, але якщо ми говоримо конкретно чітко про пріоритети, то я вважаю, що вони мають бути такі. Ну і на завершення, ще раз повертаючись до виборчої кампанії, хотів вас запитати технологічно, так, наскільки буде складно людям проголосувати на виборах, тому що от вже багато хто каже, що Центральна виборча комісія поки що не роз'яснила, так? Ну, тобто є, ну, ми розуміємо, що буде там бюлетень за політичну силу, потім треба вибрати собі окремо кандидата, в залежності там від регіону і кого ти обираєш, там декілька, хтось декілька бюлетенів отримує, хтось більше отримує. Ну, і власне, як ви, ну, ви, я маю на увазі законодавців, чи задоволені ви цією системою відкритою виборчою системою, коли голосуєш не тільки за політичну силу, а й за кандидата окремо? Дивіться, це те, про що я говорила, коли інформаційна освітня кампанія практично вона провалена, її нема. Оце все, що ти з людиною на вулиці поговориш, оце ти і розумієш, що жодна людина, мало того, навіть там професор університету, не розуміє, що він буде робити в день голосування.
Чому? Тому що якщо людина приходить на виборчу дільницю, вона прийде, наприклад, отримує 4 види бюлетенів. Там найпростіший бюлетень це буде на голову ОТГ там, чи міського голову громади. Це найпростіше, от вони до нього звикли. Прізвище, галочка. Тут вже, як то кажуть, найменше клопотів. Найбільше клопотів до районної, обласної і ради ОТГ міської. Тому що люди не розуміють, а що це з боку за люди стоять. Це прізвище. Стоять 7 прізвищ, 5 з боку, 10 прізвищ. Мало того. Ви зрозумієте, люди в нас вже не пишуть цими буквами, які ми колись писали, там підписували конверти, це індексні ці букви. Вони ними не пишуть. От вони мають писати 0-1, наприклад, чи вони мають писати 1, якщо їм хтось з кандидатів подобається. Ніхто ж не каже. Центральна виборча комісія. От я питаюся територіальної виборчої комісії нашої обласної районної Івано-Франківську. Як ви будете вважати, це дійсні бюлетені? Як ви будете вчити своїх членів ДВК? А вони кажуть, а ми не знаємо, нам ще роз'яснень не приходило. І таких ми не знаємо є дуже багато. До речі, хочу сказати, що цього разу нове ЦВК, яке Верховна Рада обрала, ну, хочеться, щоб вони трошечки краще мали більшу кваліфікацію. Все ж таки відчувається, що є дуже багато нових людей, які ще вчаться працювати на виборах. А ці вибори дуже складні насправді. І містяни не розуміють, як ставити ті нулі, чи їх ставити, чи не ставити. І в селі люди не розуміють. Тому що я мала дуже багато зустрічей. Я взагалі, коли людям розповідаю, що це буде 4 бюлетені когось обирати, вони взагалі так дивляться широко і кажуть, Боже, нащо це? Ну, зрозуміло. Тому насправді освітня програма по голосуванню досі не проводиться. Ви на центральних каналах ніде не побачите, як людям розповідають, що таке бюлетень і як що з ним робити. Реально цим займаються політичні партії, які будуть маніпулювати тільки під своїх кандидатів. І, на жаль, буде дуже багато зафіксованих бюлетенів. Дуже прикро, але так виглядає, що так і буде. Зрозуміло. Маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Оксана Савчук, народний депутат України, була гостею нашого ефіру, була з нами на зв'язку. На все добре, до побачення.